судове засідання знято з розгляду у зв'язку з перебуванням одного із суддів колегії у відпустці. Засідання призначене на 24 червня 2024 року. Чи відбудеться воно, мені теж достеменно невідомо. Нагадаю, що це апеляційна скарга розглядалася на ухвалу Голосіївського суду міста Києва про продовження сроку тримання під вартою обвинувачуваним Котирлу, Ігнатенку і Вільцінюку. Не виключаю той факт, що до 24 числа, у зв'язку з тим, що срок тримання під вартою закінчується 29 числа, то до 24 чи до 29 в Голосіївському суді буде також вирішуватися питання про продовження сроку тримання під вартою, можливо, навіть сьогодні, тому що сьогодні на 14:30 у Голосіївському суді призначено судове засідання чергове. Друзі, я, як завжди, на інформаційному фронті з братом, і ми вас інформуватимемо по справі вбитого свободівця, якого нагло застрелили. Зараз там троє фігурантів, слідкуйте за анонсами. І тих, хто не мають можливості прибувати на суди, то у вас є можливість принаймні дивитися наші стріми, коментуйте і робіть репости. Слава Україні! Дякуємо справжнім! Слава Україні!